У Гусятинському районі відбувся День поля. Цьогоріч на цей захід приїхали аграрії із сусідніх областей – Рівненської та Волинської. Побувала там і наша знімальна група. Дні поля на Тернопільщині стали вже традиційними. У Сатанові Гусятинського району гостей приймали на приватному акціонерному підприємстві «Аркадія». Одні приїхали, щоб дізнатися про нові технології, інші – аби поділитися своїми напрацюваннями. Для керівництва області це нагода відзначити кращих працівників аграрного сектору. Бригадиром Оксана Радовська працює тут понад 4 роки. Хоч за освітою бухгалтер, усе життя мріяла доглядати за великим садом. Працюю з людьми. Ну, коли йде просапка, там, коли обрізаємо дерева. В нас є різні сорти. В нас є Гала, Семеренка, Декоста, Голден, Лігол. Приїжджали різні спеціалісти, показували, як працювати. Я дуже хотіла навчитися, бо мені подобається ця робота. Цукрові буряки, пшениця, жито, горох і соя – усе зразково-показове. До речі, саме вирощуванню сої присвятили левову частку семінару-практикуму, який відбувся під час Дня поля. Адже нині чимало фермерів захопилися цією культурою. Мовляв, вигідно реалізувати вирощене. Проте рослина непроста, примхлива, потребує особливого догляду. Без нього бажаних прибутків не отримати. На сусідньому полі, чиє воно невідомо, соя у не найкращому стані. Дана соя, ми бачимо, токсикована гербіцидною системою захисту. Це пов'язано з тим, що люди, маленькі фермери і одноосібники, не розуміють систем, тому що це є агрономія, тому що це є досвід, тому що є дуже високі знання, їм бракує цих знань, і в результаті вони мають таку токсиковану сою, яка не дає урожаю і не буде ніякого бізнесу. Обмін досвідом – те, задля чого приїжджають на такі зустрічі аграрії. У нас таке саме господарство, що всі культури, всі мають свій досвід. Передача одне другому, по спілкуванню, бо кожен працює різними препаратами, кожен має свою якусь знання, навики, не перший рік, і люди ту, що працюють, передати досвід одне другому, просто поспілкуватися з колегами про кожну культуру, про кожне, по-простому, так, як воно є. Ми часто їздимо, що до них вчитися, чи вони до нас приїжджають на різні семінари, і стараємося донести свою думку. Йшлося на дні поля і про нове податкове навантаження, з яким стикнулися вітчизняні аграрії, та про можливе зняття мораторію на продаж землі. Кажуть, не на часі ні перше, ні друге. Є мета, звичайно, взяти більше податків, але треба розуміти інше, що в всьому світі аграрний сектор що дотується. І якщо брати сьогодні держави Європи чи країни Європи, то там десь від 360 навіть до 700 євро дотують на гектар. В першому півріччі ми ще не відчули того, що ми ще скористалися вхідним ПДВ, це, що поступило в закупівлі чи від закупівлі ресурсів і іншим так матеріальних цінностей, але при реалізації продукції ми вже це відчуємо. І хочу сказати, якщо найдальше це піде, що ми перейдемо на загальне ПДВ, що нам кожен день будуть рахувати, що ми повинні платити від прибутку, а урожай збирається тільки один раз в рік, це може повторитися проблема 96-97 років, коли господарства фактично переставали функціювати. Я не розумію, чого спішити з ринком землі. Про те, що заявляють, що сьогодні земля не є активом, що землю обов'язково треба продавати для того, щоб можна було закладати в банки і брати в боргові кошти, з нас ніхто не прагне. Ми маємо заставне майно і скільки нам треба кредитів, ми маємо чим їх заставити. Так? Друге питання. Чи сьогодні багато йде людей з пропозиціями, щоб купити землю? Спеціальні технології вирощування та догляду на цьому підприємстві практикують на 4 гектарах площ, які орендують на території 3 населених пунктів Гусятинського району. Заклали 43 гектари яблуневого саду, відновлюють тваринництво, планують відкрити фруктосховище потужністю 2 тисячі тонн. Та не лише за це шанують місцевих аграріїв. Ще один пласт роботи – соціальна сфера та допомога Збройним силам України. Зокрема, минулого року підприємство спрямувало на потреби АТО 1 мільйон 400 тисяч гривень.